Борис Мамайсур. День як рік, хмари й то вже стерлися. День як рік, хмари й то вже стерлися, чистять небо з ночі до ночі. Сонце кроковами в обрії вперлося, і заходить ніяк не хоче, а вітри підточують крокви. І поволі сіда світило, ніч лисичим крадеться кроком. Ночі завжди приходять тихо. Переможного миру вам!